Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Минулого року, десь в цей самий час, у мене виходив огляд на чудову колекцію із 7 монет Канади із серії Писанка, яку мені люб'язно надав мій добрий друг. Майже через тиждень після публікації огляду Національний банк України також випустив нашу українську монету у вигляді писанки. Того разу, на жаль, мені не вийшло зробити на неї огляд. А вже в цьому році нещодавно НБУ випустив вже другу монету із започаткованої серії «Великодня радість писанка». Я її знов не зміг придбати, і знов мені на допомогу прийшов мій добрий друг. Тож цей огляд буде присвячений двом чудовим нашим українським монетам-писанкам 2025 та 2026 років випуску, який мені люб'язно надав для огляду мій колега Володимир, за що висловлюю йому велику подяку. А вас запрошую скоріше підписатись на канал, якщо ще не підписані, та давайте переходити до огляду. Великдень – одне з найвеличніших свят християнства, яке знаменує Воскресіння Ісуса Христа, перемогу добра над злом і початок весняного пробудження природи. Невід'ємною частиною цього святкового обряду є писанка – одна з давніх форм українського народного розпису, що вражає витонченістю і багатством орнаментальних мотивів. Українська писанка – це витвір народного мистецтва і водночас унікальний культурний феномен, що акумулює в собі глибинні пласти образно-символічних сенсів. Своїм походженням писанкарство сягає до християнських часів, коли на теренах сучасної України зароджувалися перші землеробські культури. Про сиву давнину цієї традиції промовисто свідчить архаїчна орнаметика, солярні знаки, величний образ світового дерева та сакральна постать богині-матері, вічні метафори буття. Мистецтво писанкарства бере витоки з давнини, коли яйце було символом зародження життя, всесвіту і природи. Із прийняттям християнства писанка набула нового значення, стала символом Воскресіння Христового, водночас залишаючись могутнім оберегом життєвого циклу людини. Під час написання писанки вірили, що вона захищає оселю і родину від негативних впливів. Магія творення писанки поєднує майстерність і традиції, яйце як символ життя, бджолиний віск як символ вічності, орнаменти, утворені символічними знаками, думки під час писання, а також обряди, що супроводжують цей процес. Усе це є складовими елементами писанки. За допомогою спеціального інструмента – писачка – наносять віск, дотримуючись послідовного фарбування і захисту воском окремих частин орнаменту. Згодом воскові шари знімають, відкриваючи багатошаровий орнамент. Кожний колір і символ на писанці має глибоке значення. Червоний колір символізує любов і життя, жовтий – багатство і сонце, зелений – надію і відродження, а чорний – пам'ять і родючість. Геометричні форми, як от хрест і трикутник, символізують гармонію, а рослинні мотиви, наприклад дерево життя, передають безперервність буття. Унікальність мистецтва писанкарства полягає ще й у тому, що в різних регіонах України сформувалися свої стилі розпису – від квіткових композицій Сокальщини до тваринних мотивів Гуцульщини. Традиція розпису яєць сформувалася як елемент вірувань, пов'язаних із сонячним календарним циклом. Навесні, у період весняного рівнодення, наші предки святкували тріумф світла над темрявою, підносячи одне одному в дарунок яйце – першообраз космосу та символ зародження нового життя. Писанки слугували побажанням здоров'я та краси, оберігом від стихійних лих і навіть своєрідним жестом до примирення. З приходом християнства ці прадавні звичаї не відійшли в забуття, а доповнились новим змістом. Давня назва «Великдень», що семантично означала «найбільший день», гармонійно поєдналась із сенсом головного християнського свята – Воскресіння Христового, а яйце стало символом Воскреслого Христа. Пам'ятна монета «Великодня радість писанка» присвячена писанкарству, давньому мистецтву українського народного розпису, що вражає витонченістю і багатством орнаментальних мотивів, символізуючи сонце, зародження життя та пробудження природи. Писанкарство є важливим елементом національної ідентичності і збереженням традицій. У 2024 році писанку як українську традицію і мистецтво оздоблення включено до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Писанкарство відображає багатство орнаментальних мотивів та неповторну колористику кожного регіону України. На аверсі монети 2025 року в центрі композиції розміщено стилізоване дерево життя,
яке є символом Всесвіту, зображеним у формі дуба, образу сили, захисту, довголіття, чоловічої мужності та вірності. Дерево умовно поділено на 3 яруси – світи, кожен з яких містить 12 писанок, що відображають 12-річний цикл із символами, притаманними кожному світу. У верхній частині дерева, що відображає небесний світ, зображені берегиня, жінка-богиня, охорониця всього сущного, над якою розташована стилізована квітка як символ людської душі. Сонце – джерело життя і шанований із давніх часів небесний вогонь. Зірка – ружа, символізує сонце, життя, розвиток і благополуччя. Бджола – знак родючості та працьовитості. Птах – уособлення вічності, безсмертної душі і духів предків. Стовбур дерева є зображенням земного світу, в якому розміщені образи – оленя, тварини, що приносить світло, асоціюючись із землеробством і знаменнями, коня – символу сили, руху та чоловічої природи, барана – уособлення творчої енергії. Нижня частина дерева – коріння, представляє підземний світ і воду. Тут відтворено такі символи. Сигма, що зображує підземного змія як охоронця домашнього вогнища. Оберіг, який поєднує знаки Христа, ромба, сварги, рогів барана і крапок. Риба – символ родючості, життя і християнства. Хвилі, які уособлюють безперервний рух води, життя і світу в цілому. Навколо дерева рамка з трикутників, що символізує триєдність Всесвіту – небо, земля і вода, а також відображає концепцію Божественної Трійці, гармонію і завершеність через рівнобічний трикутник. У верхній частині монети зазначено напис «Україна», нижче номінал 10, ліворуч, та графічний символ гривні праворуч, малий державний герб України, рік карбування монети 2025, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України, а також позначення металу та його проби – аргентум 999, маси в чистоті 31,1. На реверсі монети зображено традиційну писанку Одеської області, відому як сорокопуть або козачі левади. Писанка оздоблена складними орнаментами, кожен з яких має глибокий зміст. Сварга – один із найдавніших символів сонця, щастя, добра, побажання благополуччя та захисту від лиха. Прямий і косий хрести уособлюють тривимірний всесвіт, що об'єднує різні рівні буття. Драбинки символізують духовне зростання, шлях до Бога та прагнення до вищого життя. Сонце на писанці уособлює джерело життя, небесний вогонь, який завжди шанували як символ тепла і світла. Розташовані на білому тлі дві свараги, накладаючись одна на одну під кутом, створюють ефект постійного руху та енергії. Це враження підсилюється середнім колом, яке символізує космос і нескінченність. Поєднання зеленого і чорного кольорів, окреслених жовтим контуром, додає орнаменту особливої напруги та сили, що надихає і заряджає енергією. Номінал монети 10 гривень, матеріал карбування срібло 999 проби, маса дорогоцінного металу в чистоті 31,1 грам, діаметр у формі овоїда, гурт секторальне рифлення. Категорія якості карбування, спеціальний Uncirculated, тираж випуску оголошений 15 тисяч екземплярів та фактичний 7,5 тисяч екземплярів. Монета належить до серії «Українська спадщина». Аверс монети 2026 року розділений на 4 сектори лініями, що утворюють хрест – сакральний знак, який символізує єдність буття, поєднуючи небо і землю. Кожен сектор репрезентує писанкарство Полісся та містить орнаменти, характерні для цього регіону. Рівненщина знизу ліворуч, хвилі, сітка та грабельки. Волинь зверху ліворуч, фрагмент зірки, крапки, грабельки, сонце та хвилі. Житомирщина зверху праворуч, грабельки та сонце. Київщина знизу праворуч,
спіралі та сітка. Кожен елемент орнаменту має глибоке символічне значення. Сонце та зірка – втілення світла, життєдайної енергії, розвитку та благополуччя. Хвилі символізують воду, довголіття та плодючість. Спіралі – знак нескінченності, захисту від злих духів і вічного плину життя. Сітка – зв'язок між світами. Грабельки – архаїчний символ дощу. Крапки – це зерно, що означає зародження нового життя та продовження роду. У верхній частині композиції праворуч зазначено напис «Україна», рік карбування монети 2026, малий державний герб України, номінал 10 та графічний знак гривні. Унизу праворуч розміщено логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України, а також позначення металу та його проби. Аргентум 999, маси в чистоті 31,1 грами. На реверсі монети відтворено писанку з традиційним орнаментом Чернігівщини – Полісся, ружа зоря. Вона символізує сонце, вогонь і світло, що уособлюють життя, благополуччя, енергію та весняне пробудження природи. Символіку мотиву реверсу доповнюють кольори. Червоний – символ сили, здоров'я та енергії, традиційно вважається потужним оберегом. Чорний – символ землі, родючості, пам'яті роду та захисту. Номінал монети 10 гривень, матеріал карбування срібло 999 проби, маса дорогоцінного металу в чистоті 31,1 грами, діаметр у формі овоїда. Гурт також секторальний рифлений. Категорія якості карбування монети спеціальний Uncirculated, тираж випуску оголошений 15 тисяч штук та фактичний 7,5 тисяч штук. Монета належить до серії «Українська спадщина». Сьогодні писанкарство продовжує розвиватися, збагачуючись новаторськими сюжетами та техніками. Митці додають сучасні мотиви, створюючи писанки з національною символікою та природними орнаментами. Саме такі монети, як ці дві красуні від НБУ, стають містком між нашим героїчним минулим та цифровим майбутнім. Вони не просто поповнюють колекції, а зберігають код нації у шляхетному металі. Друзі, сподіваюсь, цей огляд допоміг вам розгледіти всю глибину та магію нових українських писанок. Напишіть у коментарях, яка з цих двох монет 2025 чи 2026 років сподобалась вам більше за дизайном. Можливо, ви вже встигли додати їх до своїх колекцій. А якщо вам цікаво разом зі мною відкривати світ нумізматики та не пропускати огляди найцікавіших новинок, обов'язково підписуйтесь на канал Монетний двір, тисніть на дзвіночок та ставте вподобайку цьому відео. Запрошую також подивитись мої попередні відео про серію канадських писанок або інші пам'ятні монети України. Там є багато цікавого для справжніх поціновувачів. Дякую, що були зі мною, шануємо своє, збираємо найкраще, до зустрічі в нових випусках.